Дніпропетровський державний університет внутрішніх справ 1 червня вітав випускників 2018. 260 юнаків і дівчат отримали дипломи про вищу освіту, свої перші погони та звання лейтенант. Дипломи з відзнакою вручили 22 випускникам. Під час заходу вшанували офіцерів, загиблих під час виконання обов'язків. Урочистості завершили романтично-прощальним вальсом та останнім парадом монет. 49-й випуск в нашому університеті. 260 поліцейських поповнюють ряди в 14 областей нашої України. Випускниками були факультет слідства і кримінальної міліції. Наші нові поліцейські могли отримати найвищі знання в умінні і владінні як зі сторони нормативно-правового законодавства, так і практики применення огнестрельного оружия, повищення фізичної підготовки і майстерства владіння прийомом рукопашного бою. Мы, как выпускники следственного факультета, начинаем выполнять свои функциональные обязанности, а именно защита прав и свобод граждан.